Слава Господу! Я не про збір, хвилююсь, бо готуючись, якось зловив себе на думці, згадуючи свої шкільні роки, що предмет історії, ну, я можу сказати, що був не з одним з найулюбленіших моїх предметів. Мені більше якось було легше з формулою, алгебри, геометрія, хімія. От, але коли Бог береться за нас, Він творить все нове. І так брати доручили підготувати трошки історично, як відбувалося, як починалось. І я думаю, ми сьогодні поділюсь, і ми, глянувши в минуле, ми візьмемо практичні речі, які будуть корисні для нас сьогодні. І мені на початку хотів залишити таку думку, яку я почув на одному служінні Михайла Мокієнка, молодший. Він сказав, історія – це подібно, немов в автомобіля, дзеркало заднього виду. Водії зрозуміють. Коли його нема, доволі незручно. І він привів приклад, що не можна рухатись вперед, постійно дивлячись в дзеркало заднього виду. Так буде недобре. І порой є категорія людей, які вони от десь колись, от якось було, от не можна рухатись вперед, весь час дивлячись в дзеркало заднього вигляду. В той же самий час не можна рухатись вперед, зовсім не звертаючи увагу в те дзеркало заднього вигляду. І якраз сьогодні бажаю поділитись, я за основу взяв як конспект, є така книжка «Зародження та розвиток п'ятидесятницького руху в Україні». Як починалось, як відбувалось? Взагалі, початок минулого століття, він характеризується тим, що п'ятидесятницький рух, він почав відбуватись, ну, в світі. До цього, да, були проявлення поодинокі, але такого масштабного характеру, масштабного руху якраз початок минулого століття взяло. І, зокрема, до України різними шляхами прийшло. Більшість з нас, напевно, знають ім'я Іван Воронаєв. На фотографії видно, він народився, він був змушений з батьками покинути тоді ще імперію російську. Певний проміжок часу, я це опускаю, зараз він проживав в США, але потім за натхненням, побудженням від Духа Святого він повернувся вже в той час в радянську Україну. Про нього окремо ми говорили. Да, ми говорили, і я просто декілька... Він, повернувшись в Україну в 21-му році в Одесі, і якраз один з напрямків, який початок п'ятидесятницького руху, це на півдні України, якраз за його служіння. Тоді був утворений за його ініціативи, так як пішло пробудження, навертались люди, утворювались нові церкви, і потребувало це координації, організації, був утворений тоді всеукраїнський, це радянська, я хочу зауважити, що... Це була вже радянська Україна тоді, ну, от, був утворений Всеукраїнський союз євангельських християн, де долучились частина церков, і це один, якби, напрямок. На сьогоднішній день більшість тих церков, які входили в те об'єднання, вони сьогодні належать до об'єднаної церкви християн віри євангельської. Я не для того, щоб запутати, просто, зокрема, наша помісна громада, ми належимо до братерства, до об'єднання Українська церква християн віри євангельської. І наше коріння, скажімо так, більше воно походить до Волині. До Волині, Тернопільщина, звідти, так само це інший напрямок, звідки приходив п'ятидесятницький рух в Україну. І, зокрема, в Кременці, наступний слайд, будь ласка, якщо... Місто Кременець на певний проміжок часу стало центром п'ятидесятницького руху на Тернопільщині. Я не буду зачитувати зараз імена, просто ми їх, я думаю, ми їх не запам'ятаємо, більшість не зможемо запам'ятати. Хтось їх знає. Просто я хочу, щоб ми прослідкували нитку, як це все відбувалось в минулому. Якраз на Тернопільщині ще тоді, в 20-ті роки деякі люди їздили на заробітки. Тільки не в Москву, не десь, не в Київ, як зараз їдуть, а їхали до Америки на заробітки. Там зустрілись з Господом, там пережили сповнення Духом Святим, повернулись в Україну, в рідні села. І ця вістка почала ширитись там. І якраз
так само почали утворюватись нові церкви, багато людей почало долучатись. І одна з таких точок – це в Кременці, якраз за початок, в 1924 році, 4-6 травня, відбувся перший з'їзд християн, як вони назвали тоді Святої П'ятидесятниці, на якому було утворено П'ятидесятницький союз церков під керівництвом Івана Герасевича. Івана Гереса, так іще називають. Це була важлива подія, тому що люди навертались, але треба було вчення, ну якби випрацювати, ну всі моменти зорганізувати. І якраз в 24-му році це фотографія першого з'їзду євангельських християн, який відбувся в Кременці. От. І кількість віруючих зростала. І ще третій напрямок, як п'ятидесятницький рух започатковувався в Україні, це відбувалось на той час, частина України була під Польщею. І якраз наступний слайд, будь ласка, там. Це третій напрямок, звідки приходило п'ятидесятництво в Україну. Це на той час під Польщею є такі імена Густав Шмідт і Артур Бергольц своєю сім'єю. Вони служили в східноєвропейській місії і безпосередньо тут несли вістку Євангелії. Тут проповідували. І в другій половині 20-х років В другій половині 20-х років велику потребу об'єднати п'ятидесятницькі церкви виникла в єдиний союз. Для цього були вагомі причини. Перш за все, це стосувалось підготовки служителів, які б могли звершувати священодії та правильно керувати громадами, що стрімко зростали. По-друге, потрібно було чітко виробити віровчення та богослужбову практику, яка нерідко відрізнялась в різних громадах. По-третє, загальними зусиллями можна було б впроваджувати проекти, які не під силу окремим невеликим громадам. Крім того, потрібно було захиститись від лжевчень, що прийшли під виглядом п'ятидесятницького вчення та базувались на духовних проявленнях без обґрунтування та знання Слова Божого. І вже починали наносити шкоду для помісних церков. І якраз вважаючи на всі ці проблеми, потреби, брати почали, зокрема якраз Густав Шмідт і Артур Бергольц, вони почали в 28-му році вести активно перемовини про те, яким би чином об'єднатись тим християнам віруючим помісним громадам, які були на Тернопільщині, тим, які були на зараз на Волині вже, як рахується, об'єднатись в одну спільність. Це не так легко давалось. І вже з 28-го року працівники місії ведуть активну працю з об'єднання п'ятидесятницьких громад. Потрібно було об'єднати українські, польські, білоруські, німецькі та російські громади, зміцнити зв'язки між віруючими, виробити однодумність в питаннях віровчення, духовної практики, налагодити біблійну освіту. Густав Шмідт та Артур Бергольц почали вести переговори з Іваном Гересом. Тобто це той перший якби союз, який в 24-му році утворився на Тернопільщині. Але не все так було просто, було складно. Деякі брати, в тому числі і сам Іван Герес, поставились до цього насторожено. Доводилось долати певні труднощі та непорозуміння. Добре. Не обійшлось без опозиції. Але нарешті всі питання вирішились. І якраз 29-го року відбувся об'єднавчий з'їзд в селі Старі Човниці. І до цього з'їзду прив'язується так, в цьому році Українська церква християн віри євангельської, вона відзначає ніби таку подію, 90 років з дня об'єднавчого з'їзду. Це якраз той з'їзд в 29-му році, коли зійшлись брати, з'їхались, і був утворений оцей, на той час він називався Всепольський Союз християн віри євангельської. На цьому з'їзді важливим питанням, яке було вирішене на цьому з'їзді, стала назва Союзу. Чому? Враховуючи на те, що на території Радянської України з 25-го року
діяв Всеукраїнський союз християн євангельської віри під керівництвом Воронаєва на території радянської України. Ці події відбуваються ще на території під Польщею на той час, але на сьогодні це територія нашої України. Щоб не було непорозумінь та плутанини, вирішено назвати церкву «Союз християн віри євангельської». Фактично та назва, яку ми сьогодні, ну, так і йдеться назва. Іван Зуб Золотарьов, такий наступний слайд. В тому місці, де проходив цей з'їзд Стара Човниця, він був пресвітером помісної громади п'ятидесятників. В журналі «Примиритель» він так потім згадував і описував цю подію. «Господь услышал молитву дітей своїх, і в маї 29-го года в деревні Старої Човниці состоялся перший об'єднаний з'їзд русських, українських, польських, німецьких общин со всей Польщі і не тільки з восточної її частини. За що слава Ісусу Христу! Перед открытием съезда пропели «О том возрадуйтесь, друзья Христовы» гусли 302. Я коли прочитав, згадав, це ж ми ще співали, вже давно ми його не співали, «О том возрадуйтесь, друзья Христовы». Якраз цей гімн тоді лунав на тому з'їзді. Брат-председатель прочитал Псалом 45, затем возблагодарили Господа, що Он помог нам собраться і просили о Его благословении. І оці слова, вони так мені на молитві уже чувствовалось, что Господь с нами, что Он слышит наши молитвы и что Он благословляет нас. И истинно, Господь чудно благословил во время съезда, за что Ему слава. Слова, они мне так враз... На молитве уже чувствовалось, что Господь с нами. Мы не повинні керуватись емоціями, але як важливо, як добре нам і в особистому житті, і як громади, коли ми на молитві, ми відчуваємо Господь з нами. Це залежить від життя кожного з нас на протязі тижня, коли ми сходимось. І він зауважив, згадуючи цю подію, він описує, каже, на молитві вже відчувалось, що Господь з нами. І якщо ніби йде дві паралелі, одні події відбуваються в радянській Україні, інші події відбуваються на той час під Польщею. І роки ніби одні ті самі, але трошки події відрізняються, тому що з кінця 20-х років минулого століття в радянській Україні вже почались гонення на віруючих людей, на переслідування. Я зараз на цьому не буду зупинятись. А в цей час, якраз 29 по 39 рік, на території на той час під Польщею ще, це був якраз час стрімкого зростання. Це оці 10 років кількість віруючих дуже збільшувалась. І так як статистика тоді говорить, в 31-му році тоді налічувалось 12 200 членів, в 32-му 15 441 член, в 35-му 18 157 членів, в 37-му 21 501 член. З кожним роком кількість віруючих збільшувалась. Але паралельно вже тоді в радянській Україні це були складні періоди. Колись мені в газеті потрапила запис, я її вирізав, давно вже, зробив собі закладку, тільки в іншій Біблії залишилась. От, якщо я не помиляюсь, 15 травня 1932 року Сталін підписав наказ про безбожну п'ятирічку, в якому вказувалося, що до 37-го року ім'я Бога повинно бути забуте. І якраз на території тоді України, хто досліджує історію, може знаходити стільки багато служителів, віруючих людей, вони були просто розстріляні, не просто арештовані, були розстріляні. На цей час в Польщі ще двері відчинені для проповіді Євангелія, і якраз вістка Божа шириться, люди навертаються, сповняються Духом Святим, отримують хрещення. Але 1 вересня 1939 року воно війшло в історію як чорний день, розпочалась Друга світова війна. І якраз оця подія, вона знов-таки сколихнула тоді братерство, тому що Польща була поділена, частина її потрапила під радянські війська, під радянську владу, частина із них під німецьку окупацію. І що та влада, вони до віруючих п'ятидесятників досить жорстко ставились,
Ті, які опинились під радянською владою, це були непрості, складні часи ганіння, арештів. Ті, які опинились під німецькою окупацією, так само. Шмідт був арештований, Бергольц так само був арештований. Дуже почалось переслідування. І цей момент, так він сколихнув якраз тоді от братерство віруючих людей. Коли більш-менш ніби почали за пару років нормалізувались, ну вже якби трошки почали звикати, в 41-му році знову почалась війна. І то проміжок часу такий він для віруючих людей складний був. Хочу зауважити таку ще деталь, от зачитаю. Хоч німецька влада з підозрою ставилась до п'ятидесятників і забороняла це вчення, в 43-му році вона видала офіційний дозвіл на діяльність п'ятидесятницьких церков та зареєструвала консисторію церкви християн віри євангельської. Згідно з німецькою термінологією, Іван Панько, він на той час був служителем, стали називати єпископом. В 44-му році Західна Україна та Білорусь були звільнені від німецької окупації, але це братерство продовжувало діяльність, і радянська влада визнала його і навіть видала новий штамп та початку. Здається, так дивно, але визнали. Але в цьому процесі не дійшло якраз до утворення Союзу. Якщо можна, наступний слайд. В 42-му році Сталін звільняє керівників за наказом Сталіна. Він звільнив керівників, ну, напевно, тільки тих, які залишились живі, тому що в 30-х роках дуже багато служителів було розстріляно. Він звільнив євангельських християн, керівників євангельських християн, тобто це п'ятидесятників та баптистів. Була задумка об'єднати в один союз баптистів і п'ятидесятників. Якраз 26-29 жовтня відбулось засідання керівників цих конфесій, прийнято рішення про злиття цих напрямків. Наступний слайд. 25 серпня 45-го року було підписано серпневу згоду про об'єднання п'ятидесятників з Союзом євангельських християн-баптистів. Але цей момент в історії, він для нашого братерства, для нашого руху, він був доволі так само непростий. Тому що це все контролювалось зверху, з влади. І з одного боку, ніби віруючі мали можливість рухатись, п'ятидесятники. З іншого боку, по церквам було розіслані листи про заборону говоріння іншими мовами, про хрещення Духом Святим. І наші брати, наші служителі, які ревнували, щоб вчення про п'ятидесятництво, про хрещення Духом Святим, щоб воно було збережено в чистоті, вони зробили таємний, такий повністю таємний з'їзд, була конспірація. Наступний слайд. В 48-му році в умовах повної конспірації відбувся з'їзд служителів. Вони на цьому з'їзді вони проаналізували ситуацію, скільки в громадах непростих питань виникає. І на ці зустрічі вони склали лист, який підписали звернення до Союзу ЄХБ і так само до радянської влади, звернення про відновлення, щоб могли окремо збиратись. Що цікаво, 17 числа, 17 березня, вони після цього таємного з'їзду вони роз'їхались, 18 березня почались арешти. Когось прямо на вокзалі арештували, когось по дорозі додому, хтось повернувся його згодом. І тоді 18 березня були винесені вироки за антирадянську діяльність від 5 до 10 років зіслання. В серпні 56-го року, вийшовши на волю, знов брати, зокрема там Афанасій Бідаш, Білих, Левчук та інші, в 56-му році вони знов в Харкові підпільно збираються. Вони знов бажають мати цю можливість, щоб вільно християни віри євангельської мали можливість збиратись і проголошувати вчення про хрещення Духом Святим, так як ми це розуміємо сьогодні. Вони знов планують звернутися до влади. Наступний слайд, будь ласка. Це буде трошки потім. Вони звернутися до влади, і на цей час, на цей момент, здається, дивно, але влада пішла на зустріч. Вони в
56-му році. Вони запропонували, підготуйте документи для реєстрації. Якби, брати натхнені цим, вони починають збирати документи, інформацію, все. Подають до Москви в Раду у справах релігії. Але відлига дуже швидко змінилась. І замість реєстрації Союзу п'ятидесятників на місцях, згідно з цим же списком, який передали в Москву, почались судові процеси над керівниками, активними членами церков по всьому Радянському Союзу. Для багатьох віруючих це стало останнім доказом того, що підступній радянській владі неможливо довіряти і неможливо з нею мати ніяких справ. Це і було головною причиною, чому значна частина п'ятидесятницьких церков до самої перебудови ні на який діалог з радянською владою більш йти не погоджувалась. Читаючи ці рядки і отак от дивлячись назад, браття, сестри, ми маємо сьогодні чудовий час. Нам порою в нас проявляються якісь незадоволення, вони більше, напевно, стосуються якихось матеріальних речей. Але дивлячись, через що нашим попередникам доводилось проходити. Я зараз не зупиняюсь, дуже багато імен і прізвищ, як вони жертвували, як вони служили, як вони днями, тижнями ночували в різних умовах для того, щоб те, чим ми сьогодні вільно користуємось, от, і порою навіть не задумуємо, що за це варто дякувати Богові, вони за це платили ціну. Якраз ці події, які ми сьогодні згадуємо, хтось будував, хтось може глянути з позиції братям влади захотілось, ну, тобто покерувати. Але давайте глянемо з іншого боку. Петро пише в Післанні: «Братство любіть». Павло, апостол Павло, коли ми читаємо Євангелію, просто, і якщо так докупи зібрати всі слова, скільки в його післаннях є таких фраз: «Я за вас молюсь. Почувши про вас, моє серце радіє, і я дякую Богові моєму. Я тілом відсутній, але духом я з вами». Все. Він, я молю, скільки таких фраз, коли він каже: «Я прошу, щоб Бог сприяв, і ми могли мати зустріч з вами, і мати єднання, збудову спільної віри». І якраз він, приклад Павла, він добре показує, коли йому не особисте життя, він просто переживав за віруючих людей, він себе посвячував для того, щоб церкви зростали. Подібно так само і ці імена, прізвища, які ми сьогодні згадуємо, більшою мірою ми їх не згадуємо, вони відомі в Господа, вони стояли в проломі для того, щоб сьогодні ми з вами, віруючі люди, вільно могли просто збиратись і славити Господа. В 68-му році була дозволена реєстрація п'ятидесятницьких церков незалежно від братерства християн-баптистів. Так як я перед цим зачитував, дуже багато віруючих взагалі, ну, не йшли на це, і до самого розпаду Радянського Союзу, і на сьогоднішній день ще є такі, які взагалі не контактують. Зокрема, але тут, на кар'єрні, де ми сьогодні з вами зібрані, в 74-му році, користуючись цією можливості, була зареєстрована церква. Володимир Іванович Зируга, пресвітер, вони зареєстрували. І на момент, уже до 89-го року, в Україні було близько 200 автономно зареєстрованих церков. Крім цих, були ще церкви, які вже, якби, вже служили. І 25-26 травня 90-го року в Коростені був знов вже брати, це кінець Радянського Союзу, скажімо так, старші служителі, пресвітери церков. Вони зібрались для того, щоб та праця, яка починалась в 20-х роках, для відновлення, для діяльності Всеукраїнського Союзу християн віри євангельських п'ятидесятників. Відбувся такий відновлювальний вже з'їзд, де прийшли згоди, і на цьому з'їзді тоді був обраний Микола Адамович Мельник головою Союзу. Для частини присутніх це обличчя знайоме, тому що він був пастир-пресвітером нашої церкви до 2000 року. І потім на сьогоднішній день Союз християн віри євангельської є правонаступником раніше існуючого Всеукраїнського Союзу і Всепольського Союзу християн, який очолює Михайло Степанович Паночко, обраний на це служіння на Всеукраїнському з'їзді, що відбувався 19-21 травня 1998 року в Києві.
І якщо відеозвернення, ну там відеозапис Михайла Степановича, якраз є такий роль, ну, сюжет, який зараз включать з екрану, і трохи статистики. На сьогоднішній день те, що, зокрема, по Україні відбувається, трохи інформації буде вже, якщо світло буде. Христова, дозвольте привітати вас всіх з великим для нас святом, зі святом братерства. Можливо, для декого із нас це щось нове, але ми прийняли таке рішення і хочемо, щоб у нашому братстві, у церкві християн Віри Євангельської, наші люди, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, щоб вони знали, в кого вони вірують, до якого братства вони належать, і що це братство означає, яка його мета і його ціль. Тому в цьому привітанні я хочу повідомити вас, що на сьогоднішній день братерство, яке існує, живе і працює в Україні, куди входить і ваша помісна церква, налічує більше як 1700 помісних церков. 27 років тому назад, коли Україна отримала незалежність, нас було на початку біля 400 церков. І за період великої свободи, яку Бог нам подарував, ми зуміли з Божою допомогою зрости більше як у 4 рази. Це свідчить про те, що Бог благословляє Україну, що Бог благословляє кожного із нас і що Його велика благодать є над Україною. На сьогоднішній день братство живе на сході, на заході, на півдні, на півночі. У всіх 24 областях ми маємо об'єднання церков християн Віри Євангельської. В нашому братстві є більше як 115 тисяч членів спасених людей. Майже 50 тисяч діток, які відвідують недільні школи, і ми цим дякуємо Богові. Також у нас є чудова молодь, якою є більше, як 26 тисяч. Це наше майбутнє, це наш золотий резерв, це наші майбутні кадри, яких ми хотіли би приготувати на служіння Господеві. Чому ми говоримо про братерство? Звичайно, кожна помісна церква, вона може жити своїм життям. Є свій пастир, є своя братерська рада, є свої ресурси і свої члени і так далі. Але одна помісна церква, вона може впливати тільки на вузький круг людей, там, де вона перебуває, і це потрібно, і це правильно. Але братство – це те, що народжене від одного батька. Те, що є від одного батька, від одної крові, від одного духа. І він хоче бачити братство в Україні єдиним. Тому що в єдинстві є сила. Як часто ми хотіли би вести окремо, відокремлене, уособлене таке життя. Так тягне наша природа. Але, дорогі мої, для того, щоб ми впливали на суспільство, щоб ми могли підтримувати один одного, ми в одиночку не справимось з тими завданнями, які сьогодні перед нами повстають. Нам потрібно єднання, у єдності сила. І це ми переконались уже не один рік і у різних обставинах життя нашого братерства. Ще важливо, третя складова братства – це нам потрібно організаційно-юридичні підстави, де ми можемо захистити, де ми можемо уступитися, де ми можемо сказати, що треба тим людям допомогти, що треба дати їм або юридичний, або інший захист. І це все нас єднає. Є різні аспекти нашого життя. Є духовні, матеріальні, організаційні і так далі. І ми би хотіли бачити у всіх тих сферах порядок, лад і Боже благословіння. Також братерство потрібно для того, щоб, об'єднавши зусилля і мати ресурс плинути на оточуючих людей. Ісус сказав: «Весіль для землі і світло для світу».
одна свічка добре, але чим більше світильників, тим більше світла і більше людей можуть бути освічені. Правдою Божою, Словом Божим. Перед братерством стоять виклики. Братерство потрібно для того, щоб ми могли спільно нести проповідь Євангелії. Бо ніщо не зміняє людську душу, як тільки потужна сила Божого Слова. Перед братерством стоїть завдання передати дух Євангелія, передати це, що Бог відкрив старшому поколінню, відкриття від Бога, щоб наша молодь, наповнена Божим Духом і мудрістю, могла ще вище підняти прапор євангельської віри. На нас лежить великий обов'язок, великі завдання нам поставив Господь Ісус Христос. Ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє. Одна людина добре, але 10 більше, але 100 ще краще, а 1000 ще краще. Тому що великі ниви, і вони дозріли до жатви, і потрібні робітники. Тому братерство є учбові заклади, які готують пасторів, євангелистів, проповідників, працівників на різного напрямку християнського служіння. Тому братерство – це є єдиний духовний організм, який може досягнути багато різних цілей. І все це ми хочемо робити на славу нашому Господу Ісусу Христу. Коли попадає в якусь проблему одна громада, інші громади спішать допомогти. Коли будується дім молитви, трудно одній громаді, щоб збудувати, але братерство допомагає. Тому я поздоровляю із Днем братерства. І це післання, і це звернення до вас усіх хай послужить, щоб ми ширше відкрили наші серця і зрозуміли, що братство – це не одна церква, не десяток, а 1000 церков, які об'єднані одною вірою, одним духом, одною стратегією і ціллю проповідувати і навертати людей до Ісуса Христа. Хай наше серце буде розположене і відкрите, любити братерство, як каже апостол Петро, братство любіть. Ми маємо шанувати братерство. Ми маємо поважати наших служителів. Ми маємо показати цьому світові, що ми є нова генерація, народжена через віру Ісуса Христа. Хай молитва буде за братерство. Хай наша допомога буде кожному членові церкви. Хто сильний, допоможіть слабшому. Хто мудріший, допоможіть тим, хто в чому потребує. Ми є покликані Ісусом на цій землі робити добро, звіщати добро і жити в правді. Хай Бог благословить. Благословляю вас іменем Ісуса Христа. Любімо братство, благословляймо, тому що воно народжене не людиною, не чоловіком, а Ісусом Христом, якому слава навіки. Амінь. Ще декілька думок таких, як зараз я пару фотографій, ще якраз дякувати Богу, що ми належимо до помісної церкви по вулиці Кар'єрна, яка не відмежована від інших, яка має спільність. І неодноразово ми переживали благословення, коли приїжджали до нас гості з інших церков. Правда? Молодь приїжджала, десь проповідники, служителі. Ми мали таке духовне єднання, і вони були благословенням для нас. Якщо можна... Зараз орієнтуються вони. Так само є духовне єднання, і наша церква, вона має спільність з багатьма церквами. Якщо зараз там на комп'ютері зорієнтуються швидко, ще там ряд фотографій. Коли наша молодь, вибачте, фотографії старшого хору не вставили, коли наш старший хор десь їхав, служив в інші церкви, на спільних заходах, от, тут є декілька фотографій, коли ми маємо таке духовне єднання і служимо один одному. В церкві Благодать служив молодіжний хор, це в церкві Соборна молодь їздили. В Ковчезі, це буквально от зовсім недавно була євангелізація на природі, в Філадельфії на спільному хрещенні служили. Це духовне єднання, це Тернопіль приїжджали в гості з нашою молоддю, чи ми в Тернополі, я так, ну, наша молодь, духовне єднання.
Якраз. І так само сьогодні навіть ми присутні тут, а група нашої молоді в Бучу, так, поїхали. Оце от духовне єднання в братерстві. Але так само є ще одна грань. Не просто спільно зійшлись, помолились, поспівали, прославили Господа. Це важливо, це необхідно. А так само не словом і ділом. І неодноразово наша церква приймала участь в потребах інших церков. Наша помісна громада, кар'єрна, це ми з вами. Збирались фінанси десь ціленаправлено на будівництво дому молитви. Десь були збори і розподілялись на 2-3 церкви. І тут буквально зовсім коротенько, трошки чуть, там декілька фотографій в Пущі Водиці, коли будувався дім молитви, в нас був збір, і ті кошти з цього збору були передані на цей дім молитви. Якраз от вже наша молодь їздила, служила там, тут на фотографії. Це одна із наших, там, де ми з вами долучались до потреб інших при будівництві дому молитви. І якщо можна включити відео, один брат, звук. Ви на кар'єрній, пастор Микола. Щиро дякуємо вам за вашу підтримку нашого служіння. Ми знаходимося з вами на одній із центральних вулиць міста Черкаси. І позаду нас знаходиться будівля, проєкт, до якого ви долучилися і допомагаєте. Щиро дякуємо вам. Ця будівля буде приміщенням церкви в місті Черкаси. Нехай Бог благословить вас, ваші сім'ї, ваші проекти, ваше служіння. Щиро дякуємо за підтримку. В цьому році були передані фінанси якраз від нашої помісної церкви для підтримки цього служіння. І це подяка. І на завершення нам варто дякувати Богові за той час, в який ми живемо. Так само, як я починав з фрази Михайла Макієнка, молодшого, ще колись я почув і для себе занотував, мені сподобалось, коли він сказав, всі ті події, уроки, які ми можемо взяти для себе, висновки, там іще було 7 уроків, які ми могли, глянувши, взяти, але зараз, скорочуючи час, я їх вже пропускаю. Дивлячись на те, як служили, ревнували наші попередники, варто нам взяти в приклад, що вони наполегливо працювали, і нам необхідно наполегливо працювати, акцентуючись не на обмеженнях та відмінностях, а на можливостях, які сьогодні дає нам Бог і відкриває двері, які дає. І тому, маючи час свободи, варто нам, як по місній громаді, так як ми долучаємось, так як ми служимо. І я дякую Богові за те, що церква на кар'єрні, вона доволі активна. Маса спільних таких заходів, які відбуваються зараз за часу свободи, спільне хрещення на Дніпрі в минулому році, свята подяки на Хрещатику і різні такі масштабні заходи. Церква на кар'єрні, вона активно долучається. Десь волонтерами, десь в хорі, десь в оркестрі музикантами, там, де необхідно, в активній позиції. І хай благословить Господь кожного з нас. Роздумуючи над цією темою, просто хочу залишити ще думку, так згадалось випадок з мого життя. Ми говоримо про громаду, але наша громада, наша церква складається особисто з кожного з нас. І коли ми говоримо про братерство, це мається на увазі брати. І якщо в сім'ї мінімум двоє дітей, то вже там є хтось старший, а хтось є менший. Старша дитина і менша дитина. І позиція меншого брата, вона може відрізнятися від позиції старшого брата, усвідомлення. І мені, просто роздумуючи, читаючи це все, мені згадався випадок свого життя, коли так трапилось, що наша мама відійшла в вічність, і брат ушов в армію, мій батько одружився вдруге. Повернувшись з армії, мій старший брат забрав, він одружився і забрав мене до себе. На той час мені було років 12-13. Він мене забрав до себе, і я жив з ним. Він, як старший брат, він опікувався мною. І тоді я дивився на нього, і мені здавалось, він такий дорослий, він такий старший, він так все може. Ви знаєте, коли я читав, зараз я обернувся, на той час, коли він мене забрав до себе, йому було 21. І такий він вже і старший був.
Не такий він вже дорослий був, але відчуття, просто він взяв мене до себе і опікувався мною. І оця позиція, в якій позиції сьогодні знаходжусь я? Я можу знаходитись в позиції меншого, і мені потрібно, щоб мені приділяли увагу, мною опікувались, мені для мене ще щось робили. А може нам важливо глянути і зрозуміти, час підрости. І просто початись опікуватись про кого? Про когось. Служити для когось. Хай благословить Господь нас, коли ми говоримо про цю тему братерства. Допоможе нам Господь, дивлячись на Нього, як Христос послужив нам, зрости в цю позицію старшого, коли ми готові віддати себе заради інших. Не такі, можливо, фінансові можливості, не така освіта або ще щось, але просто я готовий послужити для когось. Хай благословить Господь всіх нас.